Єдиний захист від кору – це профілактичне щеплення. Національний календар щеплень України пропонує щеплюватися дітям у віці 12 місяців – це вакцинація, і ревакцинація в 6 років. Отож, вакцина сьогодні в нас є, бельгійська, хороша вакцина. Щепляйте своїх дітей. Навіть дорослі до 30 років можуть щепитися, які не мають відомості про щеплення або хвилюються за себе.